У Черкасах солодкий тиждень. У місті запрацювала ярмарка меду. Організувала її торгова марка «Козацький мед». Вибір цілющого продукту на ярмарці вражає своєю різноманітністю. Ми привезли вам більш ніж 15 сортів меду. Меди в нас з різних областей України – Запорізька, Херсонська, Полтавська, Сумська, Вінниця. Обрати цілющий смаколик на ярмарці від торгової марки «Козацький мед» можна не лише на будь-який смак, а й на будь-який гаманець. Для черкащан підготували вигідні акції. Літр меду по ціні 119 гривень. В нас дуже великий асортимент, багато акцій, знижки для всіх. Приходьте, кожному підкажемо, який мед добрий для серця, для судин. В нас є такі меда, як липовий, софоровий, акація, гречка, таврійське різнотрав'я, переазовське, майський, осотовий. Зараз у нас є ще така акція – 3 літри меду по ціні 339 гривень. Приносьте, будь ласка, баночку на обмін. Не менш привабливим для черкащан будуть і полички з продуктами бджільництва. Кажуть, що продукція натуральна і, що найголовніше, лікувальна. Галерін, який ми часто рекомендуємо, це воскова моль, яка відновлює з матковим молочком, білком і календулою, яка відновлює дренажну функцію бронхів і захищає органи дихання. Препарат на основі підмору, який відновлює стінки судин, регулює холестерин, кров'яний тиск. Для чоловіків це трипрохоробе запобігання аденомії простати. Діткам, діточкам і також середнього віку можна приймати вітамінчик. Це клітковий полок натуральним вітамінам С, яблуневим пектином, це обмін речовин, це імунітет. Так що приймайте, будь ласка, і будьте здорові. Попри дощову погоду, за медом від торгової марки «Козацький мед» відразу шикується черга. Більшість за козацьким медом прийшли не вперше. Все через якість та ціну. Останнє, переповідають покупці, нижче за ринкову. Я вже років 6-7 тут беру їх. Ну, наче качество не є, будемо казати, для нашого кошелька не сильно на грузочках. Так що, спасибі їм, що возять. І за труд, за їхній, спасибо. Мед дуже хороший. Муж все время, перше час перевіряв. По трьом параметрам. Мед отличный. Апі-продукції у них брала дуже багато, кроме меда. Очень хорошо. Довольна я. Триватиме ярмарка меду від торгової марки «Козацький мед» у Черкасах до 18 жовтня. Вас чекають за адресою бульвар Шевченка, 210, біля входу у магазин «Кооператор». Графік роботи з 9 до 17 години.